В одному з парків Дісней в США розташована величезна теплиця, де вирощуються гігантські овочі і фрукти. Тут можна побачити, наприклад, гігантську зимову диню, яка важить близько 35 кілограмів. Але це не найбільший плід, який тут виростили. Вага деяких овочів і фруктів може перевищувати 45 кілограмів. Ключовою складовою успішної справи є гідропоніка, де саме вода, а не ґрунт, використовується в якості середовища для поживних речовин. Вертикальне сільське господарство тут застосовується для отримання високих врожаїв та економії простору. Широко використовується і акваподніка, яка включає в себе одночасно вирощування риби і овочів. Водні хребетні забезпечують добриво, стимулюючи ріст і живлення рослин.